Великий привіт усім, хто завітав на канал. Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати спекти зі мною ось такого гарного баранчика великоднього. Баранчика можна нести як і посвятити в кошечку, так можна і поставити на стіл як символ Великодня. Тож запрошую вас до себе на кухню. До борошна додаю розпушувач і перемішую. В чаші міксера збиваю масло до випічки та цукор. Коли маса добре зб'ється, додаю по одному жовтку. Далі до цієї маси додаю молоко. Висипаю борошно з розпушувачем і починаю добре все перемішувати. До утворення піни потрібно збити білки, не потрібно, щоб утворювалася така густа стійка маса, лише щоб були вони збиті. Перекладаю білки до тіста і також все добре перемішую. Показую вам ось таку формочку баранчика, яка в нас є. Я її добре змастила маслом і присипала сухарями. Зараз викладаю туди тісто і стараюсь, звичайно, щоб тісто зайшло туди всередину. Викладаю половину форми, тому що тісто ще наросте, тому не потрібно накладати повну форму. І далі ставлю вже в духовку. Показую готовий баранчик, подивіться, як він гарно випікається. Звичайно, що верх піднімається, потрібно буде трішки потім ось так зрізати по формі. І баранчик буде рівненьким. Устигла форма з баранчиком, зараз стараюся дуже так акуратно підняти, щоб нічого не пошкодити. Трішки він у мене ось пристав до цієї формочки, але нічого. Якщо добре постаратись, можна акуратно вийняти баранчика. Якщо маєте формочки з баранчиком і не впевнені в ній, то рекомендую дуже багато натерти формочку маслом для випічки. Ось не жаліти цього масла і присипати, наприклад, ось цими сухарями. Головне, щоб маслом було добре натерто, тоді баранчик дуже гарно відстане від неї. Баранчика вийняла із форми і подивіться тільки, як він красиво виглядає з усіх сторін, нічого не пошкодилось, все на місці. З даної пропорції тіста у мене вийшло ось таких невеличких два баранчики. Одного відклала в сторону. Форму, звичайно, знову ж таки довелось мені помити, також змастити маслом і присипати сухарями панірувальними. І далі вже накладаю формочку, знову ж таки цього ж баранчика. Вийшло знову ж таки половина формочки. Показую вам другого баранчика, він в мене ось трішки так запікся, попередній був світліший, а цей другий темніший, тому що довше трішки тримала його в духовці. Завжди очка роблю з гвоздики і також присипаю цукровою пудрою, на шийку можна дати ленточку. Ось або біленьку, або червону, уже, або якийсь інший колір, голубеньку, хто яку вже собі лише забажає. Далі відрізаю низ баранчика, загальному його завжди собі підпасовую під кошечок. Який кошечок? Якщо кошечок маленький, то баранчика потрібно обрізати трішки більше. Якщо більший, то менше. Показую всередині, яке тісто, подивіться, яке воно м'якеньке, все ось таке пористе, дуже хороший рецепт. Рекомендую і вам приготувати, впевнена, що баранчики вам гарно вдасться.
Дякую усім за перегляд, завжди запрошую підписатись, усіх, хто ще не підписаний або зайшов вперше в гості. Буду рада підписці, буду рада, що ви зі мною. Також буду вдячна за лайки, якщо відеорецепти вам подобаються. Ну і, звичайно, чекаю вас в коментарях. До зустрічі в наступному відео.